Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 жовтня, п'ятниці. Далі про таке. До Сум повернулося близько 90 прикордонників, які несли службу у Луганській області. Взули, придбане в магазині взуття, обернулося сумчанці скандалом та надмірно витраченими коштами. Продав голос – обмеження волі до 2 років. В Україні вступили в силу зміни до Кримінального кодексу. До Сум повернулося близько 90 прикордонників, які несли службу у Луганській області. На щастя, цього разу обійшлося без поранених. Зустрічали хлопців як героїв. Незважаючи на пронизливий вітер, на площі Незалежності зібралося багато сумчан та рідних військових. Діти тримають у руках саморобні плакати та жовто-блакитні кульки. А мами розповідають про смаколики для найрідніших синів. Просив олів'є і шашлик, вже жди вдома. Зазвичай вояки – люди не балакучі, але Дарині чоловік розповів, що на Луганщині довелося не тільки кордон від найманців захищати. Дуже багато покинутих діток, і їм дуже важко. Найбільше тяжко – це дітям, які залишилися там. Не знаю, яким чином вони залишилися самі без батьків, але так було, що звичайні дитячі садочки, вони були як дитячі будинки. І якось наші хлопці намагалися допомагати. Дівчата у національних костюмах зустрічають вояків традиційним хлібом сіллю з патріотичними візерунками. На площі люди абсолютно далекі від служби на кордоні. Прийшли просто за покликом серця. Там я нікого не зустрічаю, але комусь обов'язково подарую. Думаю, що коли людина приїздить, їй буде приємно, що її хтось зустрічає, що не тільки близькі городяни, а які розуміють, що ці хлопці нас захищають. І я пам'ятаю, коли прийшли наші артилеристи, які з дівчата ходили, казали, можна вас обійму? Вони казали, солдати, нас можна. Нарешті довгоочікувана мить, і на Майдан заїжджає військова колона. Рідні зі сльозами на очах кидаються в обійми своїх вояків. Усі живі-здорові. Ті місця, де перебували наші військовослужбовці, наші прикордонники, іменно сумські, трошки є затишшя, але разом з тим є постійні спроби, намагання диверсійних груп, прориву їх, спроби обстрілу наших блокпостів і так далі. Прикордонники зізнаються, у багатьох жителів Донбасу відбулося переосмислення того, що відбувається. Хто є справжнім ворогом, а хто – захисником. І було приємно від деяких людей слухати, що ми знаходимося тут, вони якби нас дуже-дуже підтримували і морально теж благодарили. Це було приємно було слухати, якби, що ми потрібні їм все-таки. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. На часі вибори та зима. Чи готові в Сумах до холодів та голосування, розповів мер на традиційній зустрічі з журналістами. Дивіться далі, з перших вуст. Олександр Лисенко на посаді мера Сум уже 5 місяців. Зізнається, саме питання опалювального сезону стало справжнім випробуванням. На підготовку міста до холодів витратили майже 10 мільйонів. Давати тепло запланували на 23 жовтня. Та аби перестрахуватися, почали підключення на 2 дні раніше. На вчорашній день було 800 будинків, на 20-ту включено. Зараз Сума Теплоенерго вже одиничні будинки не включені, то там по адресах, що мені дзвонили. Я думаю, що до кінця сьогоднішнього дня ми включимо всі 100%. Щоправда, проблемною залишається температура в квартирах, бо швидко будинки прогрітися не можуть. Реального тепла доведеться ще почекати. Непокоїть мерію і за високі тарифи. Міскують, як зменшити навантаження на гаманець сумчан. Сьогодні ми прийшли до одноставочного тарифу, але все ж таки, я думаю, що ми вийдемо з пропозиціями, щоб нарахування йшло на 12 місяців, а не на 6. Тому це буде менше навантаження на сімейний бюджет кожної родини. Це перше. І по-друге, це, звісно, державна підтримка малозабезпечених верств населення. Окрім тепла, чекають сумчани і на вибори. У Сумах 133 виборчі дільниці і 240 тисяч виборців. З них трохи більше сотні – переселенці зі Сходу та Криму. Мер запевняє, для якісного волевиявлення у місті все готово. І додає, такої кількості кандидатів та агітації на виборах давно не було.
вся компанія завершується агітаційна сьогодні 24 години. Мною дане доручення про зняття всіх рекламних носіїв на всіх 43 місцях законного розміщення реклами. Це наші рекламні щити затверджені. І звернення до всіх рекламних компаній про те, щоб вони всі рекламні носії свої зняли сьогодні до 24 години. На завершення мер презентує цілу стосу документів, де зафіксовані результати перевірки по роботі суми житла. Від подробиць поки втримується. Повідомляє лише, що за 13 рік сумчани недоотримали послуг на 10 мільйонів. Після того, як папери ретельно опрацюють, результати оприлюднять. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Продав голос – обмеження волі до 2 років. В Україні вступили в силу зміни до Кримінального кодексу. Про це та інше правоохоронці говорили на засіданні обласного штабу зі збереження стабільної суспільно-політичної ситуації. Обласна міліція готова забезпечити порядок та законність у день виборів. За словами і керівника, особовий склад вже переведено на посилений режим несення служби. Значить, у нас буде задіяно 1500 чоловік для забезпечення. Також у нас будуть задіяні громадські формування. Буде задіяний автомайдан, вони були у мене десь 150 автомобілів буде. 400, це по області. По області, так. У нас працює оперативний штаб. У день виборів працюватиме й Служба безпеки України. В кожному виборчому окрузі вже знаходяться і мобільно-оперативні групи. Ці події, які мають місце на сході держави, вони опосередковано задіюють і територію Сумської області. Також, скажу вам, оперативна ситуація, вона є складною. І тому сили і засоби Служби безпеки України, управління Служби безпеки будуть також націлені на те, щоб не допустити проведення диверсій, терористичних актів, будь-якого посягання на суверенітет, незалежність, недоторканність нашої держави. Будуть пильними і сумські прикордонники, хоча сьогодні, говорять, ситуація на обласній ділянці україно-російського кордону стає менш напруженою. Відмічається зниження активності підрозділів Збройних сил Російської Федерації, відсутні вже ті обльоти авіації Російської Федерації по лінії державного кордону, відсутні переміщення, накопичення окремих підрозділів, структурних підрозділів різних родів військ. Правоохоронці роз'яснили і зміни у Кримінальному кодексі щодо порушень виборчого законодавства. З 21 жовтня 2014 року посилюється відповідальність за підкуп виборців. Також посилена відповідальність, якщо раніше притягувались до відповідальності ті, хто підкупав, то на сьогодні і відповідає, хто від свій голос продав і погодився на те, щоб його право хтось використав чи продав за винагороду. Сумська область у 2004-2005 була лідером, у нас було порушено 240 таких кримінальних справ. Ну, ви знаєте, всі якби обійшлись так от легким іспугом. Я хотів би попередити, в цьому році так не буде. Так, за перешкоджання здійсненню виборчого права – до 10 років позбавлення волі. За незаконне використання виборчого бюлетеня – до 7. Стільки ж за підкуп виборця. А за прийняття пропозиції купити голос – до 2 років обмеження волі. Нагадаємо, позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 26 жовтня. На Сумщині проголосувати зможуть понад 900 тисяч жителів, а також вимушені переселенці із зони АТО та Криму. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. Взули, придбане в магазині взуття, обернулися сумчанці відірваним каблуком, скандалом та надмірно витраченими коштами. Дивіться далі, чому нібито європейське взуття розвалюється прямо на очах. Як на це реагує магазин та хто відповість за витрачені покупцем гроші та нерви? Омріяну обнову Оксана придбала місяць тому у взуттєвому магазині «Євротоп». За пару осінніх чобітків виклала майже 900 гривень. Втім, тішилася покупкою недовго. На 8-й день, 25 сентября, я їх одягла вперше. Так як вже відповідала погода, я їх одягла вперше. Ну, ненадовго, буквально минути на 2. Вийшла з під'їзду, і одразу ж отвалився каблук.
Я взяла эти на одной ноге, кстати, чуть я не подвернула ногу, сейчас меня люди посмеялись, но я вернулась, так как у меня гарантия была на них, я пришла в магазин с просьбой обменять мне товар на новый или вернуть деньги. Они мне категорически отказались в этом, ссылаясь, что они могут сделать только ремонт. Та дівчину така пропозиція не задовольнила, тому забажала проведення експертизи, аби довести провину виробника. За об'єктивним висновком звернулася до незалежного інституту, де заплатила ще майже 500. Експертиза показала, недолік є, вина на плечах виробника. Они в экспертизе мне написали, что они, сапоги не должны были продаваться вообще до моей покупки, так как они не соответствуют маркировке. Там нужно смотреть, не соответствуют маркировке по законодательству. То есть они вообще не имели их права уже продавать. А так як вони мені продали, так вони ще й браковані. З такими результатами і знімальною групою АТВ дівчина знову прямує до магазину, де повідомляє адміністратору про висновок експертизи. Недостатньо міцне кріплення каблука виробнику. Так, так. Ну це просто недолік, який ремонтується. По закону покупець має право на безкоштовний ремонт, який ми запропонували. Втім, Оксана не вірить у якісний ремонт і прагне одного – повної заміни товару або повернення витрачених коштів. Ці сапоги я тільки одягла. Якби я їх приносила хоча б 3 дні, як ми з вами вже… Це не являється істотним недоліком. Тобто ви маєте право… Тобто без каблука можна ходити? …на ремонт за рахунок магазину і зменшення ціни, яке ми запропонували. Не знайшовши порозуміння з магазином, шукає правди у міському відділі захисту прав споживачів. Але й там нічого нового не говорять. Якщо у термін, гарантійний термін, у споживача виникла проблема, якийсь недолік, він має право на проведення гарантійного ремонту, зменшення вартості придбаного взуття або ж самостійного проведення ремонту і відшкодування вартості на проведення ремонту. І хоч її запевняють у законності такого рішення, Оксана переконана, її обібрали. Дівчина вже написала заяву до прокуратури, збиралася позиватися на Євротоп до суду. Та магазин таки запропонував, окрім обіцяного ремонту, компенсувати більшу частину затрат на проведену експертизу. На такі умови дівчина погодилась, хоча послугою та реакцією магазину незадоволена. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Валерій Коваленко, АТВ. В Сумах правоохоронці затримали квартирного злодія. Ним виявився 39-річний житель Луганщини. В помешканнях сумчанин шукав виключно золото і гроші. Щодо рецидивіста відкрите кримінальне провадження. Йому загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Чоловік втік від війни під мирне небо. Оселившись за кілька десятків кілометрів від обласного центру, все частіше став навідуватися до Сум. Треба ж було за що-то жити. Денег нету. Як ви проникали в жилище? Розкажіть, будь ласка. Ну, в основному, як, через окно, там, путем отжима, там, по-разному. В ході слідства правоохоронці встановили, що затриманий раніше неодноразово засуджений за крадіжки і має за плечима 18 років тюремного стажу. Слідство вже довело причетність підозрюваного до 9 крадіжок з осель сумчан. Міліція розпочала кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до 6 років ув'язнення. У свою чергу правоохоронці радять містянам бути пильними. Передбачаю, що серед осіб, які перебувають з Донецької та Луганської областей як біженці, можуть бути і злочинці. Працівники міліції здійснювали нагляд за їх образом життя. І не даремно. Протягом останніх 2 місяців було затримано за скоєння злочинів 7 мешканців цих регіонів. Тому прохання, не соромтесь повідомляти міліцію про ваших сусідів, які викликають підозру, які мешкають поруч з вами, винаймують житло. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області АТВ. Твори Баха у виконанні дуету клавесинів та пісочна анімація. Цьогорічний міжнародний фестиваль «Бахфест» обіцяє стати більш насиченим за попередній. У програмі виступи музикантів України, Росії та Польщі, серед яких титуловані маестро, вже відомі нашим землякам. Перший приз Страсбурзької консерваторії, лауреат національного конкурсу органістів у Жешові, національного конкурсу клавесиністів у Кракові – це далеко не повний перелік досягнень видатного польського музиканта і композитора Марека Топоровськи. І щороку його незмінно вітає сумська публіка, з нетерпінням очікуючи на органний виступ.
Пана Марика називають хрещеним батьком клавесину, а ще він колекціонер історичних фортепіано. Зараз у світі і у Польщі є тенденція, щоб виконувати музику 18-го та 19-го століття на історичних фортепіанах. Таких фортепіанах, які дуже відрізняються від сучасного інструменту. І є колекції таких історичних інструментів, є копії історичних інструментів, і це можна сказати, що це також моя спеціальність. Вперше за всю історію фестивалю, а йому цьогоріч виповнюється вже 19, кілька творів буде супроводжувати шоу пісочної анімації від харків'янки Оксани Бернацької. Дуже приємно працювати під класику, бо класика не випадково стає, отримує цю назву. Це щось, що торкається до нашої душі, щось є там таке і сакральне, і фундаментальне. Це основа музики, основа художньої творчості. 27 жовтня барокові твори виконають діти – учні музичних шкіл. Загалом організатори обіцяють чимало новинок, тому ажіотаж навколо Бахфесту перевершив усі очікування. Квитки майже всі, сьогодні випродані, на багато концертів вже довипродуються. Я все дуже радий, тому що минулий фестиваль прийшов при половинних залах. Фестиваль триватиме з 22 жовтня по 2 листопада. Значна сума коштів від реалізації квитків буде витрачена на потреби української армії. Це ініціатива самих музикантів. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. Зупинити час неможливо, а от повернути назад цілком. Цими вихідними українці переходять на зимовий час. В останню неділю жовтня о 4-й ранку 26 жовтня стрілку на годиннику слід перевести на 1 годину назад. Тим самим люди отримують на годину більше сну, а держава – економію електроенергії. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. У день виборів 26 жовтня о 20-й годині дивіться спецвипуск «Об'єктиву». Далі – корисна та цікава інформація. Дякую.